Войны между антикоррупционными органами в Украине нет, а разногласия нужно откорректировать законами. Об этом в Брюсселе заявил генеральный прокурор Юрий Луценко. Он встретился с еврокомиссаром Йоханнесом Ханом, а также с евродепутатами. Цель визита – рассказать о реформе ГПУ и борьбе с коррупцией в Украине, а также пролить свет на взаимоотношения между Национальным антикоррупционным бюро, специальной антикоррупционной прокуратурой и Генеральной прокуратурой. Це була дуже потрібна розмова, бо навколо і ГПУ, і НАБУ точиться надто багато міфів. Створюється надто багато фейкових новин. Я пояснив колегам про необхідність виходу з цієї ситуації, суперечок з НАБУ виключно через легальні методи. А саме, зміни закону. Ну, це ж так легко написати всі працівники НАБУ в дужках, крім секретних агентів. Дужки закрили. Обираються на відкритому конкурсі. Ну хіба це важко? Це просто зробити. Або, наприклад, самостійне прослуховування для НАБУ. Це можливо? Так, да, це можливо.